В ефірі на каналі ТВ5 програма «День підсумки». В студії Кіра Овес. Вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Асоціація міст України. Які важливі для регіону питання порушують у Києві? На прізвисько «Лось» або найкращий керівник комунару Степан Кравчун – герой останньої серії циклу «Долі уславлені». Висока конкуренція. Перший тур чемпіонату України з флорболу зіграно. Для любителів супів. І скупатись у ньому можна. Громади мають почути у Києві. Про це сьогодні під час засідання правління Запорізького регіонального відділення Асоціації міст України заявив міський голова Запоріжжя Володимир Буряк. Та система роботи, яка існувала до сьогодні, бажаних результатів не принесла. Тож регіональному відділенню потрібно працювати активніше, зазначили учасники. Якими будуть зміни та на що розраховують, чула Дар'я Купліченко. Запорізьке регіональне відділення Асоціації міст України регулярно порушує у Києві низку важливих для регіону питань. Зокрема, проблеми субвенцій з держбюджету. У країні проводиться безліч реформ. Втім, фінансування недостатнє, зазначили учасники засідання. Грошові дірки латаються з місцевих бюджетів. Наприклад, Запоріжжя компенсувало недостатній обсяг освітньої та медичної субвенцій. Майже півмільярда гривень зняли з бюджету розвитку. Для міста, навіть Запоріжжя, це дуже великі кошти, які можна було б направити на інші об'єкти, на той же жилий фонд, на ті ж дороги, на дитсадки, там і на все, на все, на все. Співпраця з нардепами не приносить бажаних результатів, зазначили учасники зустрічі. Чергове засідання з народними обранцями планують провести наступного тижня. Прийдуть тут, хто захоче прийти, депутати Верховної Ради. Ми знову так, якби красиво на камері це все, як кажуть, вибачайте, побалакаємо з вами, хтось щось собі запише. Галочку, вибачайте, поставимо в асоціацію в Київ, направимо, що ми провели. Ну, я буду відверто зараз розмовляти. І на цьому все закінчиться. Асоціація міст України подавала свої пропозиції до проєкту державного бюджету на 2019 рік. Вони стосувалися фінансування реконструкції доріг, придбання медичних препаратів для хворих на цукровий діабет та ниркову недостатність, а також обсягів субвенцій на освіту та медицину. Однак більшість цих пропозицій поки що центральна влада не врахувала. Зараз потрібно активно попрацювати, щоб хоча б частина з них була розглянута під час другого читання. Це вперше, мабуть, за 10 років. Все одно якісь нюанси, якісь проблемні питання вирішують. Я думаю, що це, можливо, не наскільки добре були підготовлені зібрані ці відомості з регіональних відділень. Тому про те, що ви говорите, що нам треба частіше збиратися, зносить по крупицям всі проблемні питання саме сюди комунікувати, саме в обласний центр, і вам передавати як голові Запорізького регіонального відділення. У результаті вирішили створити експертно-аналітичну групу. Її завдання – збирати пропозиції громад та оформлювати їх в офіційні документи. Тоді можна буде подавати їх на розгляд Кабміну та Верховної Ради. Звіт про роботу Запорізького регіонального відділення Асоціації міст України, як кажуть, затвердити, перелиснуть цю сторінку, як кажуть, і піти далі. Хто за це? Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Далі. Про створення, як кажуть, експертно-аналітичної групи Запорізького регіонального відділення Асоціації міст України немає ні в кого заперечень. Тоді ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Можливо, після впровадження змін у Києві почують представників влади на місцях, зазначили учасники засідання. Дар'я Купліченко, Сергій Чалий, ТВ5. Запоріжжя Обленерго з 1 грудня цього року не продаватиме електроенергію. Цим займатиметься нова компанія. Договори з населенням переоформлюються автоматично. Юридичним особам, приватним підприємцям та головам ОСББ потрібно буде укласти нові угоди. Шлях приєднання до публічного договору буде відбуватися. Він буде відбуватися до приєднання на базі існуючих договорів про постачання. У вас вони у всіх є договори про постачання електричної енергії. Шляхом отримання від споживачів заяв, які ми їм повинні направити до 1 грудня. Ми направляємо бланк заяви, вони її підписують і нам повертають.
Нова компанія – це товариство з обмеженою відповідальністю «Запоріжжя електропостачання», засновником якого є ПАТ «Запоріжжя обленерго». Новий електропостачальник обіцяє ціни до 1 липня 2019 року залишаться на тому ж рівні. А от далі, у зв'язку зі змінами системи закупівлі електроенергії, ціна 1 кВт для підприємців може зрости до 3 гривень, кажуть енергетики. Буде три вида поставщиков. То есть поставщик универсальной услуги, поставщик по вільним цінам, по свободным ценам и поставщик последней надежды. По поводу тарифов. Смотрите, поставщик универсальной услуги на сегодняшний день это один на территории Запорожской области. Это наше предприятие, которое появилось в результате того, что Запорожье Обленерго взяло и выделило нас. В течение 2 лет мы будем поставщиками по закону. Через 2 года будет проведен конкурс и будет какой-то другой поставщик. Сегодня тариф на универсальную услугу будет утвержден НКРЕ. Людина того часу, він сам себе так називає, він один з небагатьох так званих червоних директорів, хто ще живе поряд із нами. Дехто може зараз прийняти це поняття «червоний директор» із долою негативу. Але це не про нього. Аби потрапити до найвищої когорти, він пройшов шлях, починаючи з учня-слюсаря. Саме за його керівництва автомобілебудування у Запоріжжі переживало свої найкращі часи. Він – це герой заключної серії циклу «Долі у славі». Екс-генеральний директор автозазу Степан Кравчун. Вітаю, Степан. Вітаю. Як справи? Нормально. Кравчун Степан Іванович – кандидат технічних наук. Екс-генеральний директор Запорізького автомобілебудівного заводу. Почесний громадянин Запоріжжя. Степан Іванович, як почалась ваша кар'єра от саме на автозазі? Як стали машинобудівником? На автозазі? На ЗАЗі, на комунарі, як тоді називалося? Коли я служив в армії, в августі 58-го року вийшло постановлення Совету міністрів і ЦК КПСС о реконструкції Запорізького заводу комуна, де должны были производить первые микролитражные автомобили. Вот у меня в армии зародилась мечта попасть на этот завод. Я собирался демобилизоваться, поехать в Мелитополь, поступить заочно в институт. И там рядышком, я до этого работал в МТС механиком, работать в селе механиком. Ну, мне там подготовили должность главного инженера совхоза. Парню 23 года, нормально. Получилось так, что это постановление поломало мои планы первоначально. Я пошел в кузнечный цех учеником слесаря. А дальше все это. И с того часу пішла кар'єра вгору, так скажи. Да. Ну, а дальше там уже начальником этого хозяйства, замначальника цеха, немного начальник цеха, замначальника корпуса, начальник корпуса, главный технолог, главный инженер, директор и пенсия. Як тоді оцінювали от саме малолітражні автомобілі? Чому саме в Запоріжжі вони почали створюватися? Ви знаєте, як сам автомобіль оцінювався нормально. Ну как нормально? Ну новинка для нас, для граждан Советского Союза это было вообще фурор. А подход к решению вопросов финансирования, тогда же все делалось оттуда, сверху, был ревностный. Потому что как это? Какой-то провинциальный завод. Первый в стране переднеприводный автомобиль. Ну, были там всякие неприятные разговоры, в том числе и встречи у меня. За вашу професійну діяльність, які саме автомобілі вийшли на конвейер, скажімо так, побачили світ? ЗАЗ-965, переднеприводний автомобільчик. Прототип Fiat 602, замечательный автомобиль был с несколькими недостатками. Самый главный недостаток у него был – это силовая установка. Если бы Никита Сергеевич Хрущев не обозвал его консервной банкой,
Я думаю, что этот автомобиль жил бы очень долго. Ну как, концепция автомобиля, а не сам автомобиль. К сожалению, вот это была привязка к центру. И ты без центра ничего не сделаешь. Она и привела к тому, что, скажем, мы не могли толковую модернизацию вести по 65-му Запорожцу. Я знаю, що ви були директором 13 років, працювали на ЗАЗі. Чому ви вирішили піти? Ну, во-первых, щоб ви знали, я в 94-му ще заявив, що, ребята, я доживу до 96-го года, до апреля, і я ухожу. За время этой работы, особенно по реконструкции завода, практически же новый завод построили. И пробивание всех этих брешек, которые там были, конечно, здоровье подорвалось. Это, и особенно нервная система. За свою кар'єру яким здобутком пишаєтесь найбільше? Гордість за що у вас? Ну, наверное, самим здобутком – это семья. Это самое большое у меня достижение. Наверное, тем, что удалось создать нормальный, хороший, здоровый, трудолюбивый коллектив. Чи у вас якісь захоплення, можливо, хобби зараз? Хобби у меня были практически с детства. Я, ну, сразу после войны, я жил на оккупированной территории, ПЛО. Ну, где-то так, в конце 40-х годов зародилась мечта. С любых этих поломанных, побитых автомобилей, тогда же много было, ну как, разбитых автомобилей. Я все равно в жизни соберу автомобиль. Это была мечта. Ну, собрал. Вообще я любил с самого детства мяч. Футбол я играл, волейбол, баскетбол, в школе это любые там соревнования я был. Охота, я страстный охотник был. Сейчас ходить, к сожалению, тяжело. Меня лосем называли. Быстро ходил и далеко. Ну и все, рыбалка. Книги. Чи зараз ви слідкуєте за новинками автомобілебудування? Чи, можливо, є у вас якась улюблена машина? Ви знаєте, я зараз вже як-то за всіми цими новинками, ну як, сліжу, але сказати, що я там починаю вникати, що це мене заінтригувало, ну ні, тому що ну, я чоловік вже того часу. Обідно, дуже обідно, що Украина абсолютно прекратила производство автомобилей. Понимаете, вот это, наверное, самое главное, что обидно за всю жизнь. Вы маєте звання почесний громадянин Запоріжжя. Що це для вас і чи пишаєтесь собою, своїми справами? Ну, для меня это как? Оценка, что ли, моей деятельности за все время, которое я живу в Запорожье. Наверное, так лучше. Как бы моральное такое удовлетворение, что вот не забыли. Лікування – це не боляче, та віртуальний світ. Про це та інше далі у нашому випуску. Найекологічніший дитсадок. Озеленення території розпочато. Великий теніс – грати ракеткою, перемагати розумом. Успішний старт. Запорізькі каратисти торуть шлях до Олімпу. Басейн як суп. Відчуй себе смачним інгредієнтом.
Лікування – це не боляче. Саме таку мету ставлять перед собою лікарі-анестезіологи. Проте їхня робота потребує високої кваліфікації та сучасного обладнання. Сьогодні у Запоріжжі стартувала всеукраїнська конференція, де спеціалісти обговорили актуальні питання розвитку галузі. Запорізька обласна клінічна лікарня. Тут працюють 7 спеціалізованих бригад анестезіологів. Сьогодні вони разом із колегами, провідними фахівцями в галузі анестезіології та інтенсивної терапії, зібрались на всеукраїнську медичну конференцію, поділитись та обмінятись досвідом. Служба анестезіології реанімації, вона ровесник обласної клінічної лікарні. Согласно архівним даним, які ми підняли буквально недавно, готовість к мероприятию, к празднику в цілому, вона основана в Запорізькій області в 48-му році. На конференции мы будем подводить итоги нашей работы, которая будет представлена в докладах, и перспективы развития инновация внедрения новых методик в работу анестезіолога і інтенсивіста. Урочисте відкриття з'їзду відвідали представники влади. Кажуть, оновлення матеріально-технічної бази медзакладів залишається пріоритетним у роботі обласної влади. Конкретно по даному направленню ми відповідаємо за те матеріально-технічне забезпечення, яке сьогодні відповідає обласна державна адміністрація. Сьогодні ми тільки більше ніж на 5 мільйонів будемо вручати сертифікати по апаратам ІВЛ, по кардіо системі. Це те, що не могло робити, наприклад, операції маленьким дітям без даних приладів. Саме таке обладнання медикам представили перед початком теоретичної частини. Його виготовляє українська компанія, проте за якістю воно не поступається європейським аналогам. Апарат має можливість інтелектуальної вентиляції і аналоги європейські. Ми відповідаємо цим аналогам і маємо сертифікати якості і європейського образця. Таке обладнання вже працює у 5-й дитячій та 6-й міській лікарнях. В обласній клінічній, в єдиній у регіоні проводять операції з трансплантації органів. Тож тут анестезіологи і сучасне обладнання – синоніми життя. Вот эти сложные методы лечения, которые нашли применение в областной больнице, они невозможны без современной анестезиологической службы. И сегодня мы проводим очень важную конференцию по анестезиологии, где будут как раз освещены все самые современные вопросы анестезии при очень сложных заболеваниях и операциях, которые мы выполняем. У конференції заплановані і практичні навчання. Лікарі поділяться досвідом з блокування нервових сплетінь під контролем ультразвукових хвиль та іншими сучасними методиками медичної допомоги. Валерій Калетан, Денис Кузнєцов, Іван Дем'яненко, ТВ5. Найекологічніший дитсадок Запоріжжя. Таким же за кілька років може стати дошкільний заклад номер 100 у Шевченківському районі. Мета – максимально озеленити територію свого дитячого садка у колективу – з'явилась влітку. А завдяки участі у конкурсі соціальних ініціатив «Ми – це місто» вдалося почати її реалізацію вже сьогодні. Подробиці у Катерини Данщиної. Сьогодні красивий, сучасний та популярний. А у 90-х забутий і нікому не потрібний. Нове життя старому дитсадку подарували у 2017 році. Будівлю, що 20 років простояла покинутою, відремонтували за кошти німецьких партнерів. І сьогодні це абсолютно новий дошкільний заклад із милозвучною назвою «Гармонія». Наш садик дуже новий. Садик построєн по новим технологіям. Ми дуже раді, що ми знаходимося в цьому садику. І ми хочемо, щоб він усовершенствувався. Наразі садок відвідують 75 дітей. З ними тут виховуються ще 6 малюків з особливими потребами. Колектив закладу усі зусилля спрямовує на те, щоб садок став найкращим у місті. Сьогоднішня акція з озеленення території – черговий крок до цього. Метою цього проєкту є озеленення прилеглої території до нашого садочку. І сьогодні завдяки громаді, завдяки наших почетних гостей, ми сьогодні висаджуємо 232 кущі спіреї та 6 кущів венгеле. Саме у жовтні, тому що озеленення – це саме, скажімо, приємне зараз час для висадження рослин. Перед початком плідної роботи – урочисте відкриття. Так, готово? Так. Оп'ю тут зараз. Оп, і у вас буде по… Держите, тільки держите. Хорошо, держите. Все, тепер у нас буде по… Ура! По
Все, отпускайте. Отпускайте. Это ваше. На память. Руку до висадки насаджень докладають не лише професійні працівники Зеленбуду, а й батьки, вихователі, діти та почесні гості. Озеленение – это один из важнейших приоритетов социальной ответственности и социальных проектов комбината «Запорожсталь». Очень важно, когда на таких проектах объединяются. Объединяются воспитатели, родители, а самое главное – дети. Дети уже с такого возраста воспитывают в себе любовь к природе. И это очень-очень важно. Саме завдяки комбінату «Запорожсталь» вдалося реалізувати проект з озеленення, який ініціював колектив дитячого садка. Їхня ідея перемогла у конкурсі соціальних ініціатив «Ми – це місто». Автори отримали грант на її реалізацію у розмірі близько 40 тисяч гривень. За ці гроші придбали саджанці та необхідну для догляду за рослинами техніку. Ми дуже раді, що наші діти знаходяться в такому замечательному дитячому садику, що тут буде все дуже озеленено, дуже красиво, що нашим дітям буде приємно сюди заходити, що вони будуть рости в такій гармонії, в гармонічному і внешньому. І внутрішні садики. Катерина Данчина, Олег Мовчанюк, ТВ5. Грають ракеткою, а перемагають розумом. У Запоріжжі стартував спільний проект міської ради та обласної федерації тенісу, який передбачає проведення безоплатних занять з цього виду спорту для молодших школярів. На одному з таких тренувань побувала Анастасія Остапенко. На учнів першого класу 97-ї школи очікував незвичний урок фізкультури. Сьогодні вони мали змогу дізнатись, що таке великий теніс. Ми будемо проводити уроки на уроки фізкультури, урок тенісу, для того, щоб діти могли познайомитися з цим видом спорту і дітей талантливих спробувати відібрати для безплатних занять тенісом в ближайших спортивних тенісних клубах. Досвідчені тренери зазначають, технічно цей вид спорту один з найскладніших. Тому долучати дітей до занять потрібно якомога раніше. Втім, головне – не перестаратися. Именно с теннисной тематикой желательно готовить там с 5-6 лет, может быть, даже с 4 лет какие-то там развивающие упражнения. Ну, это всем детям надо, собственно говоря. 2-3 раза в неделю, то есть это максимально для вот таких маленьких деток, это максимальное занятие. Для занять обирали найспритніших та найвитриваліших. Одним з таких виявився першокласник Ілля. Сьогодні я займався теннисом, підбивав м'яч, клавіш. Я ввел команду девчонок, а мальчик ввел команду мальчиков, и одна девчонка была. Вже за півроку ці діти зможуть стати справжніми зірками великого тенісу. Я вважаю, що це дуже важливо. Во-первых, це дисципліна, во-вторых, це фізична нагрузка, яка так дітям не вистачає. В-третьих, путешествия. Если дети будут даже на какие-то соревнования ездить, это тоже очень важно. Знакомство с разными детьми, видеть, что ты такой же человек, как и все остальные, ты можешь этого достичь. Популяризація спорту – одне з важливих завдань, які стоять сьогодні перед міською владою, зазначив міський голова Запоріжжя Володимир Буряк на своїй офіційній сторінці у Фейсбук. Те ребята, которые продемонстрируют во время уроков хорошие задатки, смогут продолжить обучение на запорожских кортах совершенно бесплатно. Ведь будущее Запорожья – это наши дети, и у них обязательно должна быть возможность проявить себя. Найближчим часом уроки тенісу розпочнуть проводити і в інших запорізьких школах. Анастасія Остапенко, Андрій Снісаренко, ТВ5. Від слів до діла. Парламент підтримав ініціативу лідера радикальної партії про виділення коштів на будівництво мостових переходів через Дніпро в Запоріжжі. Про те, що проблема мостів в майже мільйонному місті стоїть гостро, всі знають. Але за багато років ніхто з політиків не міг вирішити питання. Під час свого останнього візиту в Запоріжжя 29 вересня Олег Ляшко заявив, гроші на будівництво мостів просто розкрадені і пішли на маєтки чиновників. У той же час пообіцяв взяти вирішення цієї проблеми під свій контроль. І слово дотримав. Не минуло й 3 тижнів з моменту його обіцянки, як парламент підтримав виділення 1 мільярд гривень на вирішення однієї з головних проблем жителів Запоріжжя. Я був у Запоріжжі і обіцяв, і ми обіцянки тримаємо. Вчора парламент дав доручення уряду виділити 1 мільярд гривень на добудову мостів у Запоріжжі. Контроль за освоєнням цих коштів має здійснювати правоохоронці. Я ж не буду там біля моста стояти, дивитися, хто що краде. Вони, правоохоронці, отримують космічні зарплати, постворювали всяких антикорупційних структур. Хай тепер стежать, щоб ці гроші
гроші пішли на мости, а не на приватні будівлі для тих, хто будує ці мости. У Запоріжжі величезне місто, величезне промислове місто, один міст через Дніпро. І якщо там щось трапляється, все, місто стоїть. Наше завдання, щоб Запоріжжя розвивалось. Тому мільярд гривень за нашою ініціативою на добудову мостів в Запоріжжі. Те саме по Маріуполю. Мільярд гривень у бюджеті на ремонт дороги Запоріжжя-Маріуполь. Маріуполь – Україна, Україна, значить, треба з'єднання, щоб було. Цього року вперше відбувся конкурс «Програміст-2018» фонду Бориса Колеснікова. 30 українських студентів, які навчаються на інформаційних спеціальностях, отримали можливість відвідати міжнародну виставку провідних інформаційних технологій «CITEC Japan 2018». Ігор – один із них. Розповідає про перші враження від побачених на виставці експонатів. На самом деле, я не очень хороший танцор, но все же управлять роботом – это, конечно, удивительное чувство. Для того, аби поїхати на міжнародну IT-виставку у Токіо, студенти мали створити власні IT-проекти. Головна мета – аби вони були соціально важливими для суспільства. Участь у конкурсі брали 820 студентів інформаційних спеціальностей зі всієї України. У фіналі журі обрало 6 кращих команд, учасники яких поїхали до Японії. Должны были быть интересными как бы не только с точки зрения монетизации и привлекательности инвестиций, но еще и помогать людям с ограниченными способностями, интересными быть как бы для общества в целом. Команда Ігоря створила проект, який допомагатиме людям з особливими потребами. Гид по карте, грубо говоря, это маркеры, нанесенные на карту, но все это в оболочке должно быть продвинутого веб-сервиса, но мы пока сделали там, скажем, каркас этого всего. Переможці конкурсу «Програміст-2018» від фонду Бориса Колеснікова побачили сотні експонатів на виставці «CITEC Japan 2018». Тут є і 5D-реальність, різноманітні симулятори, окрім того, представлені нові альтернативні види палива, наприклад, азот. А цей пристрій виводить на лобове скло авто усю необхідну інформацію зі спідометра. Ігор вже його випробовує на собі. Облегчає життя водителю. Тут показують три інтелектуальні системи допомоги водителю. Перша, як би, доповнена реальна система, виводить на лобове скло машини таку інформацію, як скорість твою текущу. І положення інших автомобілів відносно тебе. А це робот спеціально для самотніх людей. З ним можна розмовляти. Цей робот говорить зі мною. Наприклад, я кажу йому «доброго ранку», він мені відповідає. Хаджимемаште. Є на виставці і домашні улюбленці. Просинайся. Привіт, тваринко. Мета конкурсу «Програміст-2018» – підтримати та мотивувати студентів, які навчаються на інформаційних спеціальностях. Окрім того, продемонструвати на прикладі Японії, як завдяки розвитку інформаційних технологій можна підняти економіку держави. Нашій країні дуже важливо мати ось цю технологічну еліту, ці образці, на які будуть рівнятися всі інші. І тоді наша країна зможе дійсно приблизитися до тому рівню, до технологічному рівню, на якому знаходиться Японія. Япония, Англия, ну, собственно, куда посылает фонд Бориса Колесникова студентов. Для украинской экономики информационные технологии являются одной из важнейших отраслей роста. На сегодняшний день только за последний год было проэкспортировано на 3,5 миллиарда долларов услуг в плане информационных технологий, продано программное обеспечение. Вообще специалисты считают, что в ближайшее время 250 000 украинцев будут работать в сфере информационных технологий. Для наших победителей конкурса, безусловно, им гарантирован завтрашний день. И уже от нас, от всех зависит, то останутся они в Украине или нет. Відчуй себе смачним інгредієнтом у супі. У Китаї відкрили басейн для тих, хто полюбляє супи. Дизайн аквазони незвичний, вода червона, а на її поверхні плавають пластикові перці. Навколо розставлено реквізит у вигляді тарілок та ємностей для спецій. Цілком можливо, що коли купаєшся, виникає відчуття, що тебе варять. Головне, щоб потім апетит не зник.
Це була остання інформація. Більше шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Вдалих вам вихідних!